спорт. Це твій особистий батл. Тоді порви усіх. Знову парі матч. Заряджений перемагати. Добрий вечір. Про найцікавіше зі спорту далі на ICTV. Вихід «Шахтаря» у півфінал Ліги Європи підняв донеччан на 14-те місце у клубному рейтингу УЄФА. Гірники посунули лондонський «Челсі». А Європа обговорює перемогу гірників над Базелем 4-1. Найкориснішим в матчі назвали Тайсона. Бразилець отримав найвищу оцінку серед гравців. У півфіналі «Шахтар» зіграє з «Інтером». Сьогодні ж стартують чвертьфінали Ліги чемпіонів УЄФА. Всі матчі аж до фіналу зіграють у Португалії. Першого чвертьфіналіста визначать Аталанта і ПСЖ. Переможець вийде на найсильнішого в дуеті Лейпциг-Атлетико. Ще одну пару сформують кращі двобої у Ман-Сіті-Ліон та Барселона-Баварія. Німці – фаворити в грі з Барсою. Шанси Баварії на перемогу 48% проти 28% в іспанців. Нічия – 24%. Виліт у чвертьфіналі, ймовірно, коштуватиме посади наставнику Барселони Кіке Сетьєну. Спонсор показу у парі «Матч.UA» – грають вони, перемагаєш ти. Василь Ломаченко готовий віддати частину свого гонорару за бій з Теофімо Лопесом. Американця не влаштовує низький заробіток за об'єднавчий поєдинок у легкій вазі, тому він затягує підписання контракту. Це все на цю мить. Наступний спорт дивіться завтра зранку і приємного вам вечора.